Чимало ужгородців та гостей обласного центру зібралося на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку, аби вшанувати пам'ять Кобзаря. Для кожного українця свято 9 березня, коли ми шануємо найвеличнішого поета України Кобзаря. І кожного, напевно, щемить в душі в ці дні. І я дуже рада, що змогла долучитися, прийти, приєднатися, подивитися, як ми всією громадою шануємо це свято. Підтримати цей захід, який відзначається кожен рік, це є добре. Значить, ми пам'ятаємо про Шевченка, ми про нього не забули. З метою вшанування річниці нашого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, і так як сьогодні якісь заходи, ми також долучились до покладання квітів нашому Кобзареві. 205-ту річницю з дня народження видатного українського поета, художника та філософа Тараса Шевченка відзначили урочисто. Музичні твори на слова українського пророка у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору до підніжжя пам'ятника Кобзарю традиційно поклали квіти представники обласної та міської влади, громадськості міста та просто небайдужі закарпатці. Це геній, це історична постать, якої нема рівних. Це батько нашої нації і... На жаль, після Тараса Григоровича Шевченка не народилася більше Україна, яка б могла в своїх віршах так прославити Україну, як прославив Тарас Григорович Шевченко. Тому його пам'ятники є майже в всіх країнах світу, де проживають українці. Після урочистостей читали вірші і Шевченкові, і власні, присвячені Кобзарю. Скажи! О, батьку наш пророче, нечистому у злі очі, що твоя ненька Україна повік не стане на коліна. Тарасе, ти не одинокий, реве та стогане Дніпр широкий.